Славацький зараз готується до свого концерту у колонії залі Національної філармонії України, який має відбутися 4 листопада. Ігор Завадський перший в Україні зламав стереотип сприйняття кнопкового акордеону як народного інструменту. Його віртуозна виконавська майстерність, власні новаторські перекладення творів Баха, Вівальді, Моцарта, Бетховена для акордеону та фанатична відданість інструментові підкорили глядачів багатьох країн світу. Саме більше удовлетворення в житті я отримую від того результату, який я добиваюсь, іменно поставив собі ціль от что-то новое сделать на своем инструменте, чтобы порадовать свою публику, чтобы для меня очень важно удивлять людей, чтобы, послушав меня, человек чуть-чуть удивился и заинтересовался. На батьківщині, як ведеться, зіркове ім'я, що не означає матеріальних статків. Гроші на свій перший інструмент Ігор заробляв у київських переходах. Зараз він має найкращий інструмент в Україні. Дарунок шанувальника, з яким акордеоніст навіть не був знайомий. Нині незалежний музикант, Ігор Завадський організовує свої концерти та шукає коштів на їх проведення сам. Спонсорів в таких ділах просто не може бути. Потому что спонсоры не интересуются таким, как бы, такими акциями. Они говорят, а зачем тебе это нужно? Ты же за это денег даже не получишь. То есть контракт, который я заключаю с филармонией, предусматривает, что я за свою работу получу 100 гривен. Успіх минулого філармонічного концерту та увага до майбутнього свідчать. Мрія Ігоря Завадського зібрати на свій виступ повну залу у Палаці Україна цілком здійсненна. Не всім охочим вдалося потрапити на концерт Ігоря Завадського, а їх було чимало. Хоча і вважається, що акордеон не дуже цікавий слухачів. Новатор в освоєнні кнопкового акордеону, автор перекладень класичних творів для свого інструменту, Ігор нечасто зустрічається з публікою на концертах, які зазвичай організовує сам. Предыдущий отличается тем концерт, что, во-первых, я играю на новом инструменте, инструмент впервые прозвучит в этом зале. Я очень боюсь, чтобы он ничего там не выпало и не сломалось, потому что к этому инструменту я только на пути приспосабливания. Буду надеяться, что все будет нормально с инструментом. И впервые, конечно, будет часть репертуара моего звучать. И, конечно, от этого концерта я жду того, что я не разочарую свою публику в очередной раз. Новий інструмент «Юпітер», подарунок шанувальника, з яким Ігор раніше навіть не був знайомий, все ж психологічного навантаження аншлагового концерту не витримав. Відмовили регістри. Проте концерт Ігор завершив таки на новому акордеоні. Кажуть, у музикантів є така прикмета. Якщо під час першого концерту з новим інструментом трапилася прикрість, то на нього та його власника чекає щаслива творча доля. У Національній філармонії – сольний концерт одного із найкращих акордеоністів світу – українця Ігора Завадського. У Києві не зміг помістити усіх охочих. І багато людей слухали сольний концерт одного із найкращих акордеоністів світу – українця Ігоря Завадського «Стоячи». Музичні критики відзначають, що на концертах акордеоністів – це доволі рідкісне явище. На концерті побував Олександр Загородний. Ігор Завадський – сьома дитина у сім'ї. Закінчив Київську консерваторію та аспірантуру. За кілька останніх років від завклуба у Борисполі став одним з кращих акордеоністів світу. Починав у підземних переходах київського метро, потім – 4 золоті медалі на найпрестижніших міжнародних конкурсах та безліч інших нагород. І це на поганенькому інструменті, який, бувало, часто ламався під час виступів. Ігор Завадський самотужки організовує концерти за власні кошти і робить їх благодійними. Коли немає зала для концерту, знову з легкістю повертається у підземний перехід. Каже, що головне для нього – це глядач. Чтобы я сумел сделать маленький праздник для этих людей, чтобы люди вышли из концертного зала чуть-чуть очищенными. Вот я к этому стремлюсь. И, конечно, чтобы инструмент не подвел. Новий інструмент, який подарували Ігорю лише 2 місяці тому, під час концерту все-таки підвів. Заїв перемикач лівої клавіатури. Проте глядачі терпляче чекали і зустріли маестро полагодженим акордеоном оплесками. Це вже другий сольний концерт Ігоря у філармонії. За півроку він майже повністю змінив свій репертуар, що серед музикантів його рівня – велика рідкість. Найбільше любить твори Баха, Вівальді, П'яццоли, а також українські народні мелодії. Переклади для акордеона робить сам. Він музикант, який не зупиняється на досягнутому, а це головна риса таланту. Цього року Ігоря пограбували і спалили квартиру. Зловмисники постійно залякують по телефону розправою, якщо він не забере заяву з міліції. Водночас друзі з-за кордону кличуть до себе, обіцяють пристойні гонорари та кращі зали Європи. Ігор на переїзд за кордон поки що не погоджується. Каже, що ладен грати за 100 гривень у філармонії і жити у спаленій квартирі.
в эфире подробности. Вначале кратко о главных событиях этого дня. Концерты аккордеониста Игоря Завадского, победителя 4 престижных международных конкурсов, стали заметным явлением в культурной жизни столицы. Его выступление в колонном зале имени Лысенко Национальной филармонии происходило при полном аншлаге. Слагаемые успеха Игоря Завадского – это прежде всего трудолюбие и требовательность к себе и ко всем, кто с ним работает. Концерт для музыканта – не только выступление перед публикой. Я хочу, чтобы у меня были хорошие афиши, формы и содержания, чтобы они соответствовали. Я хочу, чтобы у людей у всех были программы концерта, хорошие программки. И чтобы было то озвучивание, которое может максимально представить вот мой инструмент. Я хочу, чтобы была запись телевидения. Это все стоит очень дорого. И тут очень важно найти меценатов, спонсоров. А для этого нужен не меньший талант, чем для победы в конкурсах. Неимоверно сложно и авантюрно происходит организация таких концертов. Но если их не организовывать, все умрет. Вот то, что ради чего я живу, ради чего я тружусь. Анатолий Зорин, Вячеслав Кучеренко. Подробности. Дехто вважає, що кнопковий акордеон – інструмент несерйозний. На ньому хіба що народні мелодії грати. Що ж, можна і народні, але можна і найскладніші класичні твори. Причому однаково віртуозно. Це ще раз довів своєю виконавчою майстерністю лауреат міжнародних конкурсів акордеоністів Ігор Завадський. 4 листопада його шанувальники зібрались в колонному залі імені Лисенка Національної філармонії України, де до уваги слухачів був широкий музичний спектр – Бах, Вівальді, Моцарт, Ласов, Новико. Але того вечора не всім бажаючим вистачило квитків, які були розпродані вже за тиждень до концерту. Я в восторге. Действительно, такая оригинальная интерпретация, казалось бы, знакомых произведений, она дает, безусловно, дает возможность по-новому услышать и понять многие великие произведения, которые мы сегодня услышали. Мне очень понравилось то, как он побудовал сегодняшнюю программу. Это снова классика, но которая звучала очень свежо, очень энергично, очень эмоционально, с пристрастью, с характером, как всегда у него, и премьера за премьерою. Ще 3 роки тому Ігор і не мріяв про такий успіх. Хоча на той час йому аплодували у кращих залах Європи. А в Україні переможця найпрестижніших міжнародних конкурсів знали лише у колі фахівців та друзів. Тепер на концерт Завадського питають зайвого квитка. Давна дання шанувальниця, і я просто, мабуть, хочу низько вклонитися йому за його талант. Я дуже щаслива, що я сьогодні потрапила сюди. Я був вражений після навіть цієї трошки такої технічної перерви, що була, як він це майстерно виконав. Маю на увазі, що не тільки програму, але сам захопив публіку. Цілим настроєм концерту, це побудова цього концерту, мені дуже подобалося. Та напевно більш за всіх радіє успіху сина мати Ніна Петрівна. Ігор 7-й найменший в родині, мамина Надія. Вона ж більше всіх переживала, коли раптом новий акордеон Ігоря вийшов з ладу під час концерту. Подібна історія відбулася з Ігорем під час конкурсу Степана Бізарів. Але, незважаючи на це, Ігор набрав 100 балів зі 100 можливих. А щодо прикрущів на концерті філармонії, то після невеличкої перерви Ігор продовжив грати ще з більшим натхненням. Що ж, за довгі роки праці Ігор довів собі і всім, що кнопковий акордеон здатен творити дива, якщо знаходиться в руках майстра. Thank you.
натхненна. Не всім охочим вдалося потрапити на концерт Ігоря Завадського, а їх було чимало, хоча і вважається, що акордеон не дуже цікавий слухачів. Новатор в освоєнні кнопкового акордеону, автор перекладень класичних творів для свого інструменту, Ігор не часто зустрічається з публікою на концертах, які зазвичай організовує сам. Удивився і заінтересувався. На батьківщині, як ведеться, зіркове ім'я, що не означає матеріальних статків. Гроші на свій перший інструмент Ігор заробляв у київських переходах. Зараз він має найкращий інструмент в Україні. Дарунок шанувальника, з яким акордеоніст навіть не був знайомий. Нині незалежний музикант Ігор Завадський організовує свої концерти та шукає коштів на їх проведення сам. Спонсорів в таких ділах просто. Кону та фанатична відданість інструментові підкорили глядачів багатьох країн світу. Саме більше удовлетворення в житті я отримую від того результату, який я добиваюсь, іменно поставив собі ціль щось нове зробити на своєму інструменті. Чтобы порадовать свою публику, чтобы мне, для меня очень важно удивлять людей, чтобы послушав мне, человеку чуть-чуть. Ігор Завадський зараз готується до свого концерту у колонії залі Національної філармонії України, який має відбутися 4 листопада. Ігор Завадський перший в Україні зламав стереотип сприйняття кнопкового акордеону як народного інструменту. Його віртуозна виконавська майстерність, власні новаторські перекладення творів Баха, Вівальді, Моцарта, Бетховена для акордеону не може бути, тому що спонсори не інтересуються таким, такими акціями. Вони говорять, а зачем тебе это нужно? Ты же за это денег даже не получишь. То есть контракт, который заключается в гармонии, предусматривает, что я за свою работу получу 100 гривен. Успіх минулого філармонічного концерту та увага до майбутнього свідчать. Мрія Ігоря Завадського зібрати на свій виступ повну залу у Палаці Україна.